tonight. I toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace, but see, I don't attain. What I need for keeps this silly game we play. Now look at this. Madness the magnet keeps attracting me. I try to run, but see, I'm not that fast. I think I'm first, but surely finish last. Cause day and night, the lonely stoner seems to free my night. He's all alone, some things will never change. The lonely loner seems to free my night. Ми сьогодні трошечки говоримо про секс по п'яні, про алкоголь під час сексу. От скажи, на що ти готова піти під алкоголем стосовно сексу? Ні на що? Окей, почнемо з простих питань. В тебе був секс під алкоголем? Скільки ти максимум випивала перед сексом? Так, як було це от перший раз по п'яні? Ти пам'ятаєш, це було стрьомно чи нормально? Нормально. Нормально? В тебе був взагалі секс? Ні, не було. У вас є сьогодні плани на секс ще? Так. Та в мене всі секси під алкоголем. Ти сьогодні прийшла сюди за сексом? Але якщо так станеться, що він у тебе буде? Ти будеш проти? Ні, не станеться так. Я бачу, що ти прийшла за сексом. Да. Ну ще. У мене вдома. Ні, ну скажи, що я класний. Ти пам'ятаєш свій перший раз? Пам'ятаю. Він був по п'яні? Ще раз. Він був по п'яні, під алкоголем? Ні. Все було красиво, романтично? Да. На лімузині хочеш покататись? Так. Да. Окей, але там може бути секс. Там може бути секс. Може зі мною, може не зі мною. Да, може зі мною бути. З тобою, то да. Ви знаєте, я хочу сказати точно одну штуку. Сюди однозначно приходять красиві люди. Сюди однозначно приходять люди потанцювати. Але не всі говорять про те, що говорю я. Ми говоримо про секс, а більшість сюди прийшло саме за цим.